Це кімната, через яку проходить донор. Ми зараз розмістили таким чином доход, щоб співробітники і донори не пересікалися. Ті донори, які не обстежені. Тому для донорів є окремий вхід, так само, як і для співробітників. Все, як то кажуть, засоби карантину. Всі донори при вході обробляють руки після вулиці, одягають маски і йдуть далі до гардеробу. Сидить медична сестра, яка вимірює у них температуру, бере анкетування, проводить, чи були вони за кордоном, коли були, чи проводилась обсервація їх і все таке інше. Людей в зв'язку з карантином і логістичними проблемами значно зменшилась кількість донорів, які до нас можуть доїхати самі. Тому у нас на сайті є телефони, по яким можна телефонувати, домовлятись про те, що наш водій приїхав, забрав з дому донора на місце забору. Разом в 2-3 впала кількість донорів і, відповідно, все, що ми заготовлюємо, практично в той же день виходить. Ми забезпечуємо замовлення закладів охорони здоров'я, але все це дуже напружено. Немає такого, щоб у нас був такий великий запас в зв'язку з такими подіями і практично працюємо столиці. Притом це ж не тільки проблема Києва, це проблема всієї України. Всі центри крові плачуть про те, що немає донорів. Мені 39 років. Ви перший раз сьогодні здаєте кров, чи ви постійно? Перший і вже тут другий. Ага. А взагалі часто здаєте кров? Ну, виходить, десь раз на 3 місяці. Ага. А чого сьогодні вирішили в карантин? Бо я бачила заклад, що ми приїхали. Тобто ви знали, що зараз так, нестача крові? Так, я бачила, що ситуація така сама була після нього року. Я теж приїжджала до цього. Угу. Як добиралися? Вона привезла машина з центру переливання. Ага. Так, да, я записувалась, вони на мене забрали. Угу. Це кілька